Добрий день, наші ялиночки дуже гарні, просто чудові, причудові. Тут і сосенки є, ну, маленькі, не дуже великі, різного калібру. Я не знаю, яку ціну вони тут, правда, все щось не видно, але насправді всякі є гарні, на всякий смак. Яку ціну ваші ялинки? Це не ваші? Нема продавця. Не знаю. Така краса на п'яточку. Сьогодні не так людно, бо холодно. Погода, коротше, трошки підніметься. Попереду Різдво католицького обряду. Але чогось у людей настрій не святковий абсолютно. Дай Бог, щоб мир був. Більше нічого ми зараз не просимо.